Але якщо, ну, я думаю, що слушно буде, шоколадні яйця. О, чудово! Шоколадні яйця Петру Олексійовичу! Вони сталеві і ще й шоколаді. Петро Олексійович, чи ви задоволені? Так, я дуже задоволений та буду підтримувати експортівників. Ура! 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 Скотиняки, я вас цілу дорогу біжу ганяв. Так, нас ще скотиняками ніхто не називав. Так, пане радикальний, так сказати, товариш Ляшко, а ви чого сюди прийшли? Підтримати секс працівників. Так, а у вас що, якась принципі...